благослови цією священною йорданською водичкою ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Воду у парку Топільче поблизу клубу любителів зимового плавання «Нептун» освятив отець Роман Ваврух. Сьогодні ми усі святкуємо свято Богоявлення Господнього. Ми сьогодні згадуємо цю подію, коли Господь Ісус Христос прийшов у ріку Йордан до Івана хреститися, і коли тоді відкрилося небо, і Дух зійшов на Ісуса Христа у вигляді голуба, і було чути голос із неба: «Це син мій улюблений, в якому моє уподобання». В цей день ми також освячуємо воду, яка для тих, хто її з вірою приймає, стає такою святою, життєдайною водою. Після того, як воду освятили, тернополяни пішли купатися. Серед них і Олександр Чабай. Розповідає, приходить сюди на водохреща втретє. Я особисто готуюся. Не скажу, що так прям кожен день окунаюся, але контрастний душ – це обов'язково хоча б за місяць, за два перед цим. Ну і це додає такого наснаги, здоров'я, почуваєш себе бадьорим, здоровішим, додає мотивації, сил на здійснення планів на весь рік. З Великобританії приїхала до Тернополя Алла Сажнєва. Каже, приходить сюди з 2015 року, аби долучитися до купання на водохреще. Чудово, це просто як друге народження. Водичка тепла, відчуття прекрасні, бадьорить. Це не лише як фізичне очищення, це духовне очищення від всіх проблем, ну, можна сказати, заряд нової енергії на прийдешній рік. Прекрасна традиція, всім раджу дотримуватися. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Хай Господь всіх нас благословить.